У більшості одеських шкіл 3 вересня відзначили свято першого дзвоника, оскільки 1 вересня припало на неділю, а 2-го відзначили день народження міста. Навчальні заклади повноцінно запрацювали лише на третій день осені. На традиційних урочистостях під час шкільної лінійки після державного гімну лунали настанови для першачків та побажання успіхів у навчанні від представників місцевої влади та депутатів міськради. Деякі народні обранці встановлювали рекорди пересування, відвідуючи 5-6 подібних заходів. За даними міського департаменту освіти і науки, до першого класу цього разу пішли 11 607 маленьких одеситів. Це трохи менше, ніж минулого року, але все одно досить вражаючий показник. Загальна кількість одеських школярів зросла на 6 тисяч. У деяких школах дітей довелося ділити на 9 перших класів. Round in the night, it's gone.